Андрій Риженко, експерт Центру оборонних стратегій та капітан першого рангу запасу ВМС України з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо, слава Україні. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава, доброго ранку. Пане Андрію, тема, яку хотілося б з вами обговорити, зокрема, це те, що Україна та Румунія проводять у Бухаресті першу Чорноморську безпекову конференцію міжнародної Кримської платформи. Ось саме так вона називається. Врешті, що це за платформа така, які основні питання от призначені саме для неї і який вигляд може мати? Ну, ця ініціатива була започаткована ще 2 роки тому назад, ми пам'ятаємо, і перший раз на 30 років незалежності перед було перший такий офіційний захід, коли приїхали представники десятків країн в Україну, в Київ, і обговорювали майбутнє Крима, повернення його під юрисдикцію України. І фактично це Україна за допомогою своїх партнерів вибудовує таку платформу міжнародної підтримки, міжнародного визнання наших зусиль по поверненню Кримського півострову. Там дуже багато напрямків. То, що зараз проходить, сьогодні розпочинається в Бухаресті, це такий, скоріше, морська складова цього напрямку, тому що Кримський півострів, він, в общем-то, знаходиться в Чорному і в Азовському морях, скажімо, омивається цими морями. І його життя дуже серйозно пов'язано з морем, як з військової точки зору, з економічної і так далі. Оці питання, і історично, скажімо, Кримський півострів, він застосовувався Російською імперією як генерація такої сили, для того, щоб цю силу проєктувати на сусідні країни, або навіть за межі регіону Чорноморського. Це особливо стосувалося радянського часу, коли цю силу проєктували туди, в Середземне море, Атлантичний океан. І це, в принципі, після анексії Кримського півострова, окупації його в 2014 році, Росія почала відбудовувати такі спроможності, значно наростила військовий потенціал і зараз, в общем-то, займається тим, що відновлює свої спроможності в Середземному морі завдяки якраз той силі, яка генерується з Кримського півострову. Ці аспекти для того, щоб як зробити Чорне море стабільним, як зробити його, скажімо, економічно розвивающимося, як передбачити всі можливі проблеми, які виникають. Сплановані такі майданчики для дискусії. І протягом цих двох діб будуть проходити оці обговорення. Дуже позитивно, що на цю ініціативу, в принципі, вніше, вона була ініційована Міністерством закордонних справ, Міністерством оборони України. Очікується прибуття посадовців з України, з Румунії. І участь беруть також представники також урядів там серйозної кількості країн, я зараз не знаю. Ну там точно десятки країн це обраховується. Плюс експерти незалежні, які здійснюють вивчення ситуації в регіоні, які своїм незалежним, скажімо, оцінкою надають рекомендації, як розвивати далі, також з багатьох країн, в тому числі і з України. Пане Андрію, ми розуміємо, що на даній конференції міжнародної Кримської платформи будуть обговорені, напрацьовані ось ці дієві механізми забезпечення самої безпеки в регіоні. Скажіть, які ще плануються заходи в регіоні саме проти агресора Російської Федерації? Можливо, ще якісь конкретні питання будуть розглядатися. І я так розумію, що ця конференція буде сьогодні проходити. Да, сьогодні вона починається після обіду. Про конкретні заходи поки
з мови не йдеться. Йдеться про те, щоб якраз справа в тому, що дуже важливо концептуально погодити оці підходи для того, щоб потім на підставі цих концептуальних підходів вже розмовляти про конкретні заходи. От зараз я так думаю, що буде питання військове однозначно, тому що зараз, на Чорному морі йдуть бойові дії, йде війна, агресія Росії проти України, і її відчувають фактично всі країни, які тут знаходяться. І буде питання економічне, тому що, ці бойові дії також на це впливають прямим або непрямим шляхом. Да, знаємо, що, наприклад, там заблокована північно-західна частина Чорного моря. Вона фактично зараз там трохи деблокована завдяки зерновій угоді, яка постійно там блокується якимось там непрямим шляхом Російської Федерації. Оці судна, вони постійно затримуються, які заходять, виходять, не інспектуються і так далі. От, і це відчувають на собі багато країн. Опять же, прямим, непрямим шляхом. От. Є питання там і кіберзахисту, інформаційний, дипломатичний. Тут багато, велика роль Туреччини також, тому що є конвенція Монтрю, яка накладає певне обмеження на можливість заходу військових кораблів в Чорне море. З одного боку, це нам сприяє, тому що це угрупування російське, яке знаходиться в Середземному морі, зайти сюди не може. З іншого боку, це позбавляє нас можливості підтримки з боку інших країн НАТО, можливо, хоча б для гуманітарних місій. Ці питання якраз для того, щоб яким-то чином обговорити свої точки зору, довести, якраз і конференція ця присвячена. Так, пане Андрію, і на сам кінець, от в стратегічному плані, наскільки важливою для нас є саме співпраця з Румунією, тому що це країна НАТО, це наші сусіди, які можуть допомогти нам точно так само, але організувати безпечний простір і над Чорним морем в повітрі, і певна річ на воді точно так само. Чи є це лише початком таких, суттєвих відносин між нашими державами і взаємопідтримка між країнами? Я скажу, що з Румунією ми активно співпрацювали в плані військово-морському. Я коли ще служив, там 3-4 роки тому назад, то у нас були дуже активні контакти. Двічі на рік командувачі ВМС або начальники штабів, вони зустрічались, обговорювали. Ми розпочали ціле коло навчань додаткових між ВМС України і Румунії, в частності на Дунай, до речі, річка Дунай – це та річка, яка має набирати перспективи в плані економіки. До речі, в Україні використання річок складає тільки 0,2% від потенціалу цих річок. Тобто річки треба використовувати. От. І тут Дунай якраз це та річка, яка це наша річка разом з Румунією. Ми маємо спільний кордон Дельти Дунаю, треба оці питання. Потім ще у нас і у Румунії в західній частині Чорного моря є родовища нафти і газу. І я думаю, що їх треба також розвивати. От, і це надасть нам, в принципі, серйозні такі економічні дивіденди і Румунії також. І ми точно знаємо країну, яка цього не хоче, це Росія. От. І, оці питання. А потім, що стосується судноплавства, ми знаємо, що там є порт Констанца. Зараз він, до речі, багато на себе бере в плані постачань для України також. І з України також. Тобто оцей регіон, у нього дуже багато перспектив, і ситуація зараз, ці перспективи, вона підкреслила. Тобто Дунай, узбережжя, море, енергоресурси. От. А військова співпраця, вона в свою чергу потрібна для того, щоб оці всі, надбання і цінності охороняти. Тому що якщо їх не охороняти, то буде багато біди. І інший такий аспект – це
протимінна така загроза, тому що міни в Чорному морі – це така історична, скажімо, річ. Вони знаходяться в ньому ще там з часів Першої, Другої світової війни. І тут Румунія і Україна можуть серйозно разом, значить, попрацювати. До речі, і Болгарія тут дуже би серйозно допомогла. У них є багато протимінних кораблів. І Туреччина, от, на якій не розповсюджується конвенція Монтрьо. В Чорному морі мін багато, і ніхто цим не займався. От на Балтійському морі, там оці балтійські країни, вони займаються серйозно цим питанням, і рівень загрози там фактично такий же, як в Чорному морі. Але ну, вони питання це потроху рухають. У нас воно так дуже-дуже на початковому стані. Пане Андрію, ну так, ми прекрасно розуміємо, що мінна небезпека не тільки поблизу нашої країни в Чорному морі, але ще пам'ятаємо, що у Румунії до берега Чорного моря прибило декілька місяців тому саме морську міну, яка дрейфувала, і такі випадки трапляються на територіях інших країн. Тому це досить важливо саме зайнятися і цим питанням. Ми сподіваємося, що ця перша чорноморська безпекова конференція Міжнародної Кримської платформи пройде доволі ефективно. Ми дякуємо вам за те, що ви долучились і розповіли про це в прямому ефірі Apostrof TV. Будемо ще вас чекати знову для розмови. Андрій Риженко, експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу запасу ВМС України, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.